Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, минулого пленарного тижня парламент прийняв проєкт закону про Національну комісію з питань регулювання ринку енергетики і комунальних послуг. Я хочу звернути увагу українців, що існування незалежного регулятора на енергоринку, незалежно від влади, незалежно від монополістів, незалежно від олігархів – це ключова передумова для формування об'єктивних, чесних і підйомних для українських громадян тарифів. На превеликий жаль, у тому варіанті, який був проголосований закон про НКРЕКП, він створює залежно від влади Національну комісію, і як наслідок кожен українець із своєї власної кишені буде платити за драконівські тарифи на електрику, на комунальні послуги, за корупцію у сфері енергетиці. Хочу нагадати, що сьогодні функціонує Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг та енергетики, яка, на превеликий жаль, створена всупереч вимогам Конституції та законів України. Очолює цю комісію абсолютно непрофесійний менеджер на прізвище Вовк. А насправді цей вовк в овечій шкурі упродовж останніх 2 років, поки очолює цю неконституційний спосіб сформовану комісію, через підвищення грабіжницьких тарифів обкрадає українських громадян. Саме тому депутати від Радикальної партії, я, Олег Купрієнко, інші наші колеги, ми звернулися з позовом до суду про скасування рішення Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, про підвищення тарифів на комунальні послуги, на гарячу і холодну воду, які були підвищені з 1 липня нинішнього року. Наступне судове засідання відбудеться завтра, і ми закликаємо всіх українців прийти до суду і підтримати боротьбу команди Радикальної партії проти грабіжницьких тарифів. А зараз я пропоную парламенту відхилити цей законопроект, щоб припинити грабувати українців.